Принцип роботи такий, що тут йдуть дорожки на трасі з мідної шини, на які подається електричний струм при допомозі пульта. А сама моделька, вона їздить і знімає електричний струм і передає на двигун. За рахунок цього вона рухається. А ми отам пультом керуємо, даємо газу більше чи менше. Навіть вчителі приходили і пробували. Наприклад, дівчата також любили. Кожна перерва, як старші тих, що були машинки, вже вміли включати цю трасу, приходили, гралися нею, давали цим меншим класам, вони дуже зацікавлені.